У Черкасах виготовляють унікальні автівки для військових. Їх успішно випробували у зоні бойових дій та запустили у серійне виробництво. Нині ці автомобілі рятують життя українським захисникам. Працівник автозаводу Сергій Блаєр знає у санітарній автівці кожну деталь. Каже, транспорт роблять на совість. Ці машини дуже хороші. Оба моста ведучі, так що по будь-якій дорозі пройдуть. По бездорожжю, по грязі. Перші в Україні санітарні автівки повнопривідні та мають посилену підвізку. Це дозволяє долати бездоріжжя. Вони обладнані необхідним медичним устаткуванням. У салоні можна перевозити 8 поранених. Як правило, по функціональну ця машина призначена для вивозу безпосередньо з пилітка поранених бійців. Вона перш за все, щоб скоріше до польових госпіталів передньої ланки. Над автомобілем майже рік працювали автофахівці спільно з військовими та медиками. Ми створили автомобіль саме той, який потрібен для Збройних сил України з урахуванням повністю всіх їхніх вимог. Навіть до таких там нюансів, що двері можуть бути зйомні, ручки легко знайти в будь-яких умовах, там вогню і так далі. Автомобіль повністю забезпечує на сьогоднішній день Збройні сили України за якістю всі вимоги. Ще одна власна розробка заводу – автомобіль «Барс-8» підвищеної прохідності та стійкості. Тут встановлений противомінний та балістичний захист. Автомобіль «Барс-8» – це автомобіль, який зараз вже наразі закінчує державні випробовування. Він поїде в АТО і, скажімо, це гордість нашого підприємства, повністю розроблений нашими конструкторами. Для потреб військових на автозаводі виготовляють майже десяток видів транспортних засобів. В зоні АТО вже прижилися МАЗи та санітарні автомобілі. На черзі ще 6 типів. Нині військові отримали чергову партію автівок медичного призначення. Перші партії надійшли в Збройні сили. 85 машин, які експлуатуються на потреби Збройних сил України, в тому числі і в зоні АТО. Черкаський автозавод бере участь у 12 програмах Міністерства оборони. Всі автівки виробляє на держзамовлення. Повинні базуватися на принципі технопарків, які були і у Німеччині, які були і у Чехії, в Словаччині. Уряд України представив макропоказники на 3 роки, бюджетну політику на 3 роки. Напевне, нам би пасувало і планування зробити трошки більше, ніж ми зараз живемо від року до року. Ми зрозуміли, що повинна бути цільова програма щодо якості і обороноздатності країни, як в 18-му, 19-му, 20-х роках. Вже за 2 місяці на заводі світ побачить новий бойовий комплекс. Це власна розробка фахівців автозаводу, аналогів які в Україні немає. Особливості новинки автори поки що не розкривають. Віталій Ністратенко, Яна Лемаренко, Олександр Кулик. Черкаська служба новин.